Перший день на новому місці. Гран-Шап знайомиться з підлеглими та входить в курс справ. В уряді політик далеко не новачок і може похизуватися кількістю керівних ролей. Був очільником міністерств внутрішнього розвитку, транспорту, енергетики і внутрішніх справ. Щоправда, МВС очолював всього 6 днів за короткого правління прем'єрки Ліз Трас. І ось одна із найвідповідальніших посад в уряді в теперішній час – міністр оборони. Він один із найкращих урядових перемовників. Він член Національної ради безпеки, тож він доволі добре знайомий з безпековою ситуацією. Він також пілот, тож знається на небі. А ще він щойно повернувся з України. Був в Києві минулого тижня, тож розуміє, що відбувається там. До Києва Шапс їхав міністром енергетики, оголосив про допомогу Британії в зміцненні енергетичної безпеки України. У потязі назад політик записав відео з особистими враженнями від поїздки. Це 1:30 ранку, я в процесі 15-годинної подорожі з України і подумав, що це гарний момент для аналізу побаченого. Насамперед, очевидно, що український народ абсолютно рішучий у прагненні позбутися Путіна та його незаконного вторгнення в їхню країну. Сам Шапс каже, що має особливе співчуття до горя українців, бо його родина – вихідці зі Східної Європи, які втекли до Британії через антиєврейські погроми у 80-х роках. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії він став одним із перших політиків, хто прийняв в себе вдома українську сім'ю. Разом із ним рік проживала родина військовослужбовця – дружина, син, бабуся та їхня собака. В лютневому інтерв'ю міністр казав, що вони стали йому рідними за цей час. Мені це дуже допомагає, бо думаю про них, коли ми в уряді обговорюємо, що відбувається в Україні. І потім я приходжу додому і буквально на нашій кухні маю нагадування про те, що насправді означають наші рішення. Тож, будучи в Києві, Шапс знайшов час зайти до дитячого садка, куди ходив його гість Микита до переїзду до Британії. Тут міністрові показали житловий будинок, який відремонтували після потрапляння уламків ракети. Сніжана казала мені, що однією з причин, чому вона вирішила поїхати, було влучання поблизу дитсадка. Отже, щодо розуміння реалій війни в Україні, питань до нового міністра оборони не виникає. Але критики закидають Шапсу відсутність військового досвіду. На відміну від попередника, Бен Воллес був офіцером британської армії. Втім, наявність військового звання для британських міністрів оборони радше виняток, ніж необхідність. За минулі 30 років лише двоє мали армійське минуле. Історія доводить, що не потрібно мати військовий досвід, щоб бути міністром оборони. І цілком можливо, що просто потрібно подивитися на все новими очима. Грант дуже досвідчений урядовець, він працював в уряді останніх майже 30 років за 4 прем'єр-міністрів. Тож очевидно, що він дуже здібний та різносторонній політик. Серед переваг міністра – розуміння логістики. На посаді міністра транспорту він зіткнувся з багатьма викликами, зокрема через пандемію коронавірусу. А також навики перемовника, які відзначають усі його колеги. Адже Шапсу доведеться спілкуватися із багатьма західними союзниками щодо потреб України. На руку міністрові і розуміння авіації. Вже майже 30 років він володіє ліцензією приватного пілота. Насправді ж українцям взагалі не варто переживати, хто замінить Бена Воллеса на посаді, запевняють в Інституті оборонних досліджень Русі. Політика безперервності в підтримці України Великою Британією дуже міцна, тому я не вважаю, що має значення, хто є міністром оборони. І навіть якщо дивитися на перспективу, то неважливо, навіть яка партія при владі, бо з 2015 року, з часу початку операції «Орбітал», підтримка лише збільшувалася. Сам Шапс вже в першому зверненні на посаді міністра оборони запевнив у подальшій підтримці України в боротьбі з варварським вторгненням Путіна. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.